Шановні Миколаївці, ми часто нехтуємо зовнішніми загрозами, вважаючи їх неважливими, далекими і нереальними. Але в сьогоднішній ситуації з поширенням коронавірусу в світі таке скептичне ставлення до власного здоров'я є вкрай недоречним. Сьогодні біда постукала й в наш дім. Внаслідок зараження коронавірусом в Україні вже є один летальний випадок і декілька зареєстрованих випадків зараження. Уряд України оголосив загальнонаціональний карантин, діями якого зупинено навчальний процес і заборонені масові зібрання. Введена заборона залізничного, авіа та автобусного міжміських та міжобласних пасажирських перевезень, заклади громадського харчування, торгівельні центри та інші розважальні заклади повинні тимчасово припинити свою діяльність. Це той самий момент, який вимагає нашої максимальної зосередженості і прискіпливого виконання всіх інструкцій. Розуміючи серйозні ситуації, міська влада моїм розпорядженням і рішенням комісії ТЕБ і НС обмежує роботу всіх громадських закладів Миколаєва, які підпадають під рішення Кабінету міністрів. Працювати будуть тільки аптеки, магазини продуктів і побутової хімії. Крім того, рішенням комісії НС складається план необхідних дій по недопущенню поширення коронавірусу в місті. Зараз. Міська та обласна влада вживає всіх необхідних заходів, щоб забезпечити першу невідкладну допомогу тим жителям, в яких виникла підозра на захворювання. Вже облаштована госпітальна база в обласній інфекційній лікарні. В якості запасного місця для карантину ми підготували бокси в першій міській лікарні. У повній готовності необхідне для надання допомоги медичне обладнання. Ми забезпечили медичних працівників всіма засобами індивідуального захисту, розпочато профілактичні заходи в пасажирському транспорті та інших громадських місцях. Місцеві органи влади продовжують координувати свої дії з Міністерством охорони здоров'я та іншими державними інститутами. У минулому році в рамках моєї ініціативи і за підтримки депутатів міськради Миколаїв придбав 16 нових апаратів штучної вентиляції легенів експерт класу. Деяких з них в Україні всього кілька штук. Завдяки цьому, сьогодні наше місто в набагато вигіднішому становищі ніж багато інших міст України, які не можуть придбати апарати ШВЛ через затримку виробництва і поставок. У разі потреби місто обов'язково надасть все необхідне обладнання обласній інфекційній лікарні. Але для того, щоб уникнути можливого поширення хвороби, нам потрібна і ваша допомога. Перш за все, я прошу вас уникати місць великого скупчення людей і по можливості не виходити з дому. У разі появи реальних ознак коронавірусу, самоізолюватися вдома та повідомити про це свого сімейного лікаря. У цьому випадку краще довіряти своє здоров'я фахівцям, а не власній інтуїції. Окремо, хочу звернутися до підприємців Миколаєва чий бізнес побудований на споживчих послугах, таких як заклади громадського харчування, торгівельні центри, кінотеатри і так далі. Я сподіваюся на вашу свідомість і що ви не будете діяти всупереч загальному плану профілактиці, недопущення поширення коронавірусу в місті. Чим швидше ми впораємося з цією проблемою, тим швидше повернемося до звичайного ритму життя. Всіх миколаївців, які повертаються із-за кордону, прошу приходити належним чином контроль і відповідально ставитись не тільки до свого здоров'я, але й до здоров'я оточуючих. Спільно з обласною владою ми координуємо всі дії, аби забезпечити санітарний контроль і надати необхідну допомогу. Як би це абсурдно не звучало, але зараз наша згуртованість полягає у максимальній самоізоляції. Ми просто зобов'язані зберігати спокій, не панікувати і виконувати інструкції, які надають профільні органи влади. Я вірю, що кожен з нас з розумінням поставиться до цих тимчасових складнощів. Також я закликаю припинити всякого роду політичні спекуляції на коронавірусі. Сьогодні це схоже на марадерство. Незалежно від поглядів і ставлення один до одного, ми одна сім'я, і ми повинні скласти цей черговий іспит долі для нормального і спокійного життя в подальшому. Бажаю всім вам міцного здоров'я, бережіть себе і своїх близьких.